Раніше дорогу по вулиці Кандибінській, колишній Фесенка, що на Модрій, складно було назвати дорогою. Стежка між будинками, яка осідала через дощі та взагалі перетворювалася на суцільну багнюку. У нас вообще состояния дороги не было. Это дорогой даже нельзя было. Состояние, можно сказать, а дорога это назвать нельзя было. 40 лет здесь дороги не было. Останні роки на вулиці почав провалюватися транспорт, а мамам з візочками взагалі було нереально проїхати. Місцевим урвався терпець, і вони почали бити на сполох, писали заяви та прохання по допомогу. Нарешті їх почули, і ось вже декілька днів тут тривають роботи. Вулицю покривають новеньким асфальтовим покриттям. Орієнтовний обсяг робіт на вулиці Кандибінській складає 8 тисяч метрів квадратних. На сьогоднішній день завершено підготовчі роботи, розпочато роботи з укладання асфальтобетонної суміші. Довжина цієї дороги – близько кілометра, ширина проїжджої частини – до 5 метрів. Товщина асфальтобетону – від 5 до 7 сантиметрів після укладки за допомогою важкої техніки. Ми кілька днів виконували підготовчі роботи по даній вулиці. Выполнили планировку щебеночного и шлакового основания с добавлением непросадочного материала. Хоч сьогодні накрапав дощик, та працівники підрядної організації заплановані роботи виконали. Планується завершити будівництво дороги до середини наступного тижня за умови хорошої погоди. Леся Сухомлин, Артемій Мельник. Цей день.